Інформаційні вкиди у бік Олександра Поворознюка обурюють наших військових, адже вони постійно отримують від нього допомогу та підтримку. Тож, вдосталь наслухавшись дезінформації, вирішив висловити свою позицію один із тих, хто стоїть на захисті нашої батьківщини. Дивлячись соцмережі, скільки ллється бруду з різних сторін, я хочу висказати думку, хай візьме кожна, вибачте за вираження, істота, яка це пише. І хай поможе, скільки ця людина допомогла нам. Військовий зазначає, що Олександр з перших днів повномасштабної війни допомагає їхньому підрозділу. Познайомились ми, знайомі вже давно. Ця людина з перших днів війни допомагає особисто нам, нашому підрозділу, нашій роті, автомобілями. Неоднократний автомобіль передавалися, тепловізори, дрон і багато чого іншого, там форми, все. Але я приїхав, щоб сказати свою думку, що це дійсно людина, яка допомагає дуже багато. Скільки я коли після поранення я приїжджав, я постійно уїжджав звідси на автомобілі, ти який давав Григорович. І це Григорович просив, щоб не говорити це нікому. Погляди тих, хто знаходиться в тилу, відрізняються від тих, хто на передовій. Тож військовий ділиться думкою побратимів. Дуже гарна думка. Вони неоднократно і вже й казали, ми приїхали ще з цим, нам також треба зараз автомобіль. Тобто ми приїхали, зараз будемо розмовляти по поводу того, що нам потрібен автомобіль. Людина дуже хороша. Військовий пригадує, який зараз вигляд має перший подарований Олександром Поворознюком автомобіль. Не знаю, я нічого ж не пойму, але машина вже нежелательна її взагалі пользуватися. Вона не витягне вже більше. Я на хромої вже їхав. Трошки постріляна, трошки і жопі там, жопа, нам жопу там хорошо пролетіла, нам ніхуєво. Нам в стороночку стріляли, що таке це з двигателем трошки починає, дотягнемо, як там. Пам'ятаємо, що ми повинні бути підтримкою для захисників нашої землі, а не додавати приводів для обурення.